Мер міста, який зазвичай нервово реагує на фракційні виступи до початку розгляду порядку денного, сьогодні навпаки заохочував депутатів записуватися для промов. Та, на відміну від попередніх зібрань, не вбачав цьому політики. Можливо, тому, що виступи були заготовлені у його однопартійців, які з міської трибуни закликали підтримати партію влади на виборах. Більш ніж півгодини робочого часу було фактично витрачено на політичну агітацію. Причому сам мер намагався якомога частіше повторювати прізвища всіх міських білоблакитних мажоритарників та нахвалював їх. Опонентам, незважаючи на партійні кольори, дісталося від Кернеса на горіхи. Некі кон'юнктурні люди, які тут були ізгнані з міста Харкова, такі як Василь Салыгин, які сьогодні ходять і покупають голоса избирателей, де некі олігархи, які мають нереалізовані амбіції, в лице таких, як Ярославський, агітують за таких, як Василь Салыгин. Обмежувати себе у образах та звинуваченнях мер навіть не намагався. Його слова лунали за відсутності в залі згаданих осіб та транслювалися у прямому ефірі ОТБ, до речі, державного телебачення, та Сьомого каналу, який разом з іншими підконтрольними владі медіаресурсами транслюють яскраві зразки чорного піару проти опонентів. Але слова Кернеса на свою адресу особливого інтересу у кандидата у народні депутати Василя Салыгина не викликали. Адже, каже, багато спілкується з мешканцями міста, і люди знають ціну словам мера. Ну, якщо во время сесії він уділяє увагу мені, то краще би уділяли це час вирішенню проблем в місті. В під'їздах, кришах, ліфтах, дороги. Ну, в отопленні в місті дуже багато. Пройшовся мери по політичних партіях, головним чином бідкаючись, що вони домовились між собою, висуваючи єдиних кандидатів, та обурюючись, що з ним на сесії опоненти не вдаються до публічної дискусії. Хочу всім харківчанам сказати, де ця опозиція, яка зняла своїх кандидатів по мажоритарним округам ради, як вони кажуть, друг друга. Але результат від цього харківчани не бачать, тому що как можно защищать интересы харьковчан, если нет представителей на мажоритарном округе? Это что за цирк? Мы не рассматриваем трибуну городского совета как место, где мы можем пиарить наших кандидатов. И наши кандидаты в народные депутаты свою агитацию ведут исключительно, финансируя ее из избирательного фонда собственного и исключительно в рамках, которые предусмотрены законом. Раніше за юристів про порушення виборчого законодавства меру Харкова нагадали журналісти. Адже за законом посадовим особам самоврядування заборонено у робочий час проводити політичну агітацію. Але представникам ЗМІ мер відповів у звичайній хамській манері та заявив, що вважає себе правим. Всі люди повинні бути активними для того, щоб ми могли чітко висказати свою позицію і дати імпульс. Імпульс стабільності і продовження наведення порядку і, відповідно, краще життя. Тому я вважаю, що я поступив правильно. Прокурор Харкова Євген Попович, який був присутній на сесії на політичні промови з боку мера під час засідання, ніяк не відреагував. Чи будуть якісь санкції чи розгляд далі, у прокуратурі пообіцяли відповісти пізніше. А ось представники опозиції вирішили звернутися до суду. Закон о виборах народних депутатів прямо запрещає представителям органів місцевого самоуправління, іменно должностним лицам, проводити агітацію в робоче время. І це конкретно то, чим сьогодні займався Геннадій. Позови, говорить Світлана Семко, подадуть кандидати в депутати від об'єднаної опозиції, адже в першу чергу були порушені їх права на рівність у виборчому процесі. За законом, суди повинні їх розглянути у найкоротший термін. Рішення, яке визначить, законними чи незаконними були дії мера, стане лакмусовим показником для судової системи та влади щодо прозорості виборчого процесу, впевнені опозиціонери. Марина Ніколаєва, Оксана Нечепуренко, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.